Бюджет виживання. Саме такою буде казна Івано-Франківська у 2020 році. В мерії презентували її основні прогнозовані показники. За словами посадовців, недофінансування певних галузей з боку держави буде і надалі. До прикладу, освіти. З необхідного на її отримання мільярду гривень, з держбюджету місто отримає лише 350 мільйонів. Відповідно, решту необхідно буде вишуковувати з міського. Подібна ситуація прослідковується і по іншим сферам. До кінця всі міські голови не розуміють, як з 1 квітня буде функціонувати система охорони надання медичних послуг другої і третьої категорії. Відверто кажучи, я переживаю, що ця реформа призведе до того, що, по-перше, це буде додатковий величезний ресурс навантаження на місцеві бюджети. І таким чином держава хоче змусити органи місцевого самоврядування скорочувати масово людей. З огляду на тотальний брак коштів, міська влада ухвалила рішення. У наступному році жодних нових капітальних проєктів починати не будуть. Головний пріоритет – доробити існуючі. Ми не будемо розпочинати, і це моя принципова позиція, нових об'єктів. Нових об'єктів до тих пір, поки ми не будемо доробляти ті об'єкти, які ми розпочали, які не завершені до кінця. Зрозуміло, що є винятки, зрозуміло, що життя вносить корективи, але для нас дуже важливо ті намітені правильні пріоритети, а це будівництво садочків, будівництво шкіл, це ремонт доріг, ремонт дворів. До списку пріоритетів увійшов і міст на Пасічну. На нього у наступному бюджеті буде закладено 50 мільйонів гривень. Цього вистачить, щоб добудувати переправу і розпочати розв'язку. Ці та інші капітальні роботи, кажуть посадовці, можна буде втілювати в життя лише за рахунок запозичення у розмірі півмільярда гривень. Все ж таки ще дотепер збираються документи, хоч ви пам'ятаєте, що у вересні вже був дуже, чи в серпні там був дуже великий крик по цьому запозиченню. На сьогоднішній день документи, так якби ще зібрані, вже зібрані і знаходяться на розгляді в цінних паперах. Але ми маємо надію до того, що до кінця цього року це запозичення все ж таки прийде. З огляду на ситуацію, у наступному році місто також намагатиметься залучати і кошти міжнародної підтримки. Чиновники прогнозують, що у 2020-му сума залучення цих грошей буде найбільшою за останній період. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.